Вітаю в ефірі «Події» в студії Сергій Окішев. І я розповім вам новини регіону станом на 16-ту годину. З військового аеродрому у селищі Озерне, що на Житомирщині, майже 200 десантників вирушили на Донбас для виконання бойових завдань. Разом із ними 4 літаками Іл-76 відправили військову техніку. З Днем Збройних Сил України бійців привітав президент Петро Порошенко. Українська армія довела, що вона є і буде надійним фундаментом нашої незалежності. Виконуючи завдання Верховного Головнокомандуюча про передислокацію і захист рубежів України, я хочу від імені українського народу висловити щиру вдячність усім, хто носить горде звання військовослужбовець Збройних Сил України, за ваше сумління, виконання військового обов'язку, за вашу відвагу, героїзм та самопожертву, яку ви щодня демонструєте у війні з російським окупантом. Військові та президент з журналістами не поспілкувались. Відразу після виступу Порошенка десантники рушили до літаків. До Дня Збройних Сил України в Сєвєродонецьку нагородили військовослужбовців. Міський голова Валентин Казаков вручив грамоти та подарунки 23 бійцям Луганського зонального відділу військової служби правопорядку Сєвєродонецького військомату оперативно-тактичному угрупування «Північ». Війна взагалі не має жодних ніяких позитивних моментів. Можу сказати тільки, ну, один, можливо, це неправильно, але вона познайомила з дуже багатьма, можу сказати, великими людьми, які об'єднуються заради спільної мети, заради спільної допомоги. І це, я вам скажу, дуже потужно. У нас разом все вийде. Після нагородження біля пам'ятника генерал-майору Національної гвардії України Олександру Радієвському поклали квіти представники поліції, обласної, міської влади та військовослужбовці. Саме для мене, якби останньою краплею ставала Іловайська трагедія, і я зрозумів, що треба вже йти. І почав шукати шляхи, тоді військомати не брали з Луганської, Донецької області. І тому залишався шлях єдиний – Добробати. 40 інвалідних військів жителям Донбасу, що мають захворювання опорно-рухового апарату, передали українські військові. Про це розповів представник групи цивільно-військового співробітництва Андрій Новицький. Гуманітарну допомогу зібрали за підтримки Міжнародного благодійного фонду «Сприяння розвитку медицини» та відправили до населених пунктів Кремінського, Старобільського, Попаснянського, Станично-Луганського районів Луганської та Бахмутського району Донецької області. Мы не ожидали, что это будет помощь от военных. Всегда считали, что это какие-то гуманитарии из-за границы. Вот. И вдруг раз приезжает военная машина и представители. Я, например, восхищаюсь, просто восхищаюсь. Командование Объединенных сил приділяє значну увагу вивченню гуманітарної ситуації у Луганській, Донецькій області. Особлива увага у нас приділяється містам, які знаходяться вздовж лінії розмежування. На цьому у мене все. Побачимося менш ніж за годину. Більше новин читайте у Фейсбук. Я ж бажаю вам творчої наснаги та тільки позитивних думок.